сьогодні я перший раз приїхав на електричному велосипеді Rowe Z110. Це самий найкращий і найшвидший електричний велосипед у світі. Давай його роздивимося. І сьогодні в нас буде тест-драйв цього електричного велосипеда, друзі. У мене є ключі от цього покоління. І так, будемо дивитися. І так, щось тут в нас перше. Відкриваємо велосипед, знімаємо його з ножки і сідаємо. Потім спускаємося, виїжджаємо. А от перше, що давно, перевіряємо, чи тут все є. Щоб завести двигун, я казав в короткому відео, що треба завести спочатку, натиснути, щоб працював датчик. А тепер поїхали, друзі. І так в нас будуть тут гонки. Не туди і не туди, а зовсім щось по-іншому. І так, що, розпочинаємо гонки, друзі? Друзі, давайте розпочнемо гонки. На старт, увага, руш! О, здається, я добре ганяю, мій, друзі.